Рятувальні станції здійснюють важливу роботу з підтримання безпеки на пляжах. Цієї весни команда водолазів пошуково-рятувальної станції «Сміла» взялася за покращення якості пляжного відпочинку та збереження чистоти дна. Керівник пошуково-рятувальної станції «Сміла» Віктор Терновцев розповів, як відбувалось обстеження водойми та що знайшли водолази. Водолази Смілянської пошукової рятувальної групи обстежили дно городського пляжа з цілею виявити небезпечні предмети для купання. В основному це пластикова тара, стакани, пару кирпичиків, а в основному тільки пластик. Таких особо, щоб могла людина травмуватися, нічого не обнаружили. Тобто, як раніше, битого скла вже такого не було? Так, навіть на удивлення нам, що не дуже було багато мусора. Обстежили пляж Загребля, теж нормально ухожено все. На дні практично нічого не знайшли. І зараз в планах обстежити дно Графське озеро, і город попросив укрити грибки очеретом. У нас все готово, пов'язали мати, щоб накрити грибки. Для красоти, бо там нема накриття на грибках. До початку відпочинку. До початку. Плануємо буквально в ближайший час поїхати обстежити дно і накрити грибки. Вже купаються, вода 17-18 градусів в останні дні. Люди, особливо утром, група здоров'я, багато народу купається вже.